Насправді, я не був судним з ініціаторів. Насправді, це було колегіальне рішення нашої комісії. Воно виникло в процесі дебатів і виникло тоді, коли ми перший раз зібралися тільки для знайомства. І фактично перше питання, яке ми підняли, чисто дискусійне, це, власне, оця несправедливість, яка от колеги присутні з комісії сьогодні, що це є неправильно. Тому що я, коли отримав перші рахунки за споживання газу, якого я не споживаю на академії, соціальному проєкті футболу, да? І вроді це є дорогий об'єкт по газу, маю на увазі, я тягнув 3 кілометри трубу, робив свою підстанцію, все для того, щоб цей газ доставити, навіть для соціального цього продукту. Щоб ви зрозуміли, за 4 місяці я ще ні одного куба газу не спожив, а по 150 тисяч гривень за доставку газу по тим трубам, які збудував я і АТП, я вже плачу кожен місяць. Я собі просто уявляю, це мені дорого. Я собі уявляю, що робиться, які проблеми з людьми, в людей. Бабця, яка підвела газ в 80-ті роки, на сьогоднішній день, наприклад, пішла, нарубала собі дров, її теж за доставку рахують. 80% тих труб належить на сьогоднішній день державі. Нас поставили в такі умови, де ми самі повинні за свої кошти збудувати, довести до своєї хати газ, потім ті труби безплатно віддати великим монстрам. Після чого вони нам ще рахують за доставку по тим трубам, які ми зробили, газ. Ну, ви розумієте, це... який вищий пілотаж цинізму? А ви мені скажіть, в країні хто зробив на сьогоднішній день інвентаризацію тих труб? А скільки їх взагалі є? Нам Львівгази розказують, що ті труби є погані, ржаві там, чи ще якісь. Ну, останніх років 15 тільки пластикові труби ставлять на газ. А може вже і 20. Якщо вони такі погані, то хай вони збудують собі свої труби, і тоді ми будемо мати вибір, як на автобамі, їхати по автобамі платному чи безплатній дорозі. Це труби, які збудовані за кошти людей і належать народу. А нам зараз в 10 дорого хочуть це продати. Тому ми, я радий, що ми знайшли спільну мову на комісії, і ми дійсно цей процес запустимо. Я розумію, що ми повинні платити за транспортування, за обслуговування народу. На сьогоднішній день це просто викручування рук. І якщо ми не вийдемо на вулицю, якщо ми про це не почнемо говорити і бити в набат, повірте, ця ціна ще на другий рік вам ще її помножить на два. Просто таке враження, що Львівгази хочуть виправити наше терпіння. Наскільки ж ми можемо встати глибоко на коліна? Я думаю, треба по рукам давати з першого року. І це негайно. По голосуванню, ви знаєте, я не знаю, що насправді відбулося безпосередньо під час голосування в обласній раді, але коли ми розглядали питання на комісії, кольорів партії видно не було. Ми сиділи монотонно, от є ще два представника нашої комісії, всі проголосували одноголосно, і в приватних розмовах, в кулуарах всі абсолютно розуміли, що це правильно, і це треба робити. Тобто голоси голосу для вас були здивування, що вони утриматись вирішили? Ну, повірте, що в нас 11 чоловік, всі проголосували одноголосно. У нас не було жодної проблеми. І дискусія, і цей документ ми напрацьовували порядка 3 тижнів. Ми залучали дуже фахових спеціалістів, в тому числі діючих працівників в Львівгазі, які самі обурені тим процесом і давали нам геть професійні консультації. Якщо ви подивитеся цей документ, він, напевно, є хорошим таким шпаргалкою для інших областей. Беріть і використовуйте. І це стосується не тільки газу. А що, світлом інакше відбувається? Ти маєш збудувати трансформатор, заплатити тих умови за включення, за вихід зеленої енергії, збудувати, все привезти, віддати їм ключики від того, що ти збудував, і платити потім за транспортування. А там що, інакша ситуація? Народ, а ми скоро будемо за воздух платити гроші. За те, що дихаємо. А як Тернопільська обласна рада дивиться до мирної, дружньої, такого акту непокори декілька областей, які можуть зібратися там і якось виставити кожен в своїй області цю непокору і свою думку? Бо я так думаю, від нашої говорільні нічого не буде. Нам треба щось зробити, щоб нас почули. Пане Григорій,
Я скажу вам так, ми дружня рада, і, до речі, сподіваюся, завтра я їду у Івано-Франківськ, з Івано-Франківської обласної ради підписати меморандум про співпрацю між нашими областями. Сподіваюся, з Львівської ми теж це зробимо разом, щоб можна було протистояти. Бо, будучи ще народним депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я пропонував, і наші є законодавчі ініціативи, про ліквідацію цього паразита, монстра, НАК «Нафтогаз», який сьогодні очолює Коболєв, який обдирає людей, а ці повноваження передати на місцях. Тому що це структура паразит не потрібна. Це вона просто знищує нашу державу, нашу економіку, доводять до банкрутства і порушуючи Конституцію, 13 статтю закону про те, що газ, всі надра є власністю народу, а нам вони її перепродають в рази дорожче, це пряма норма порушення Конституції. Тому я згоден, що якщо ми разом будемо об'єднувати свої зусилля, виступимо проти тих паразитів на чолі Коболєва і НАК «Нафтогазу» і уряду, які сьогодні ведуть неправильну політику. Тому я згоден і готовий до співпраці разом. Я думаю, що наша обласна рада разом з вашою, і я думаю, і Франківська обласна рада нас підтримують.